Стрілянина в селі Карпилівка Ківерцівського району у вересні минулого року. Історія з продовженням. Конфлікт, нагадаємо, виник між поліцейськими і цивільними. Правоохоронці тоді застосували зброю, поранили двох чоловіків. Цей випадок розглядався в суді, де цивільні стали підозрюваними і опинились на лаві підсудних. Окрім того, зайшла мова про відвід і слідчої, і усього складу головного управління Національної поліції у Волинській області. У вересні двоє побитих правоохоронців Юрій Прокопчук і Михайло Кузьма потрапили у Ківерцівську районну лікарню. Незадовго до цього вони зупинили авто, мовляв, через порушення правил дорожнього руху. Коли оформлювали протокол, водій викликав підмогу. Приїхала компанія чоловіків і почалась бійка. Поліцейський розповів нашим колегам, у ситуації, що склалась, мусив застосувати до цивільних вогнепальну зброю. Приїхало бусом ще 5 чоловік, які були зі зброєю, напали на нас. Так. Побили нас і спробували забрати у нас зброю. Угу. От. В принципі, і все. Ви застосували? Так. І в мене не було іншого вибору, як згідно закону про Національну поліцію застосувати вогнепальну зброю. Водій автомобіля Олександр Шнит – мешканець села Карпилівка Ківерцівського району. Внаслідок конфлікту теж опинився в лікарні з простреленою ногою. Його товариш Дмитро, який приїхав на підмогу, теж отримав вогнепальне поранення. Олександр Шнит розповів свою версію подій. Мовляв, поліцейські поводили себе агресивно і прострелили йому ногу ще до приїзду друзів водія. У мене документів не було з собою, я вдома забув. Ага. Бо так все перед весіллям все. І забув документи, подзвонив синові, щоб він привіз мені документи до кінця села. Так. Син каже, зараз так привезу. Вони побачили, що я типу, по телефону говорю, вони мені перекривають дорогу, витягують машини, починають бризгати мені балончиком. Положили мене на землю, наручники хотіли надіти, один держав, другий бив. Проти Олександра Шнита, його сина і друзі відкрили кримінальне провадження за опір працівникам правоохоронного органу під час виконання службових обов'язків і за умисне заподіяння працівникам правоохоронного органу побоїв. Адвокат підозрюваних під час засідання в Луцькому міськрайонному суді заявив про відвід слідчій Ользі Якимлюк. Мовляв, жінка заангажована, працювала разом з потерпілими поліцейськими. Адвокат Олександр Лавренчук запевнив, є й ряд порушень з боку слідчої протягом досудового розслідування. Слідчий Якимлюк на тривалий час працювала слідчою Ківерцівського РВП. У нас потерпілі двоє, Прокопчук і Кузьма, поліцейські, вони є працівниками Ківерцівського РВП. І на мої адвокатські запити вашість надійшло підтвердження, дійсно, що такі працівники працюють в Ківерцівському РВП, Прокопчук та Кузьма, в період з 2015 року. Щодо Якимлюк, поліція, яка є на цьому керівництво пана Шпиги, вказує відомості, немає в Ківерцівському РВП, що вона там працювала. Такі відомості є в ГУНП. Тому інформацію такого не надаємо. Слідча Ольга Якимлюк підтвердила той факт, що в 2018 році працювала разом із потерпілими Юрієм Прокопчуком і Михайлом Кузьмою. І ви її безпосередньо знали як працівників Ківерцівського РВП? Так. Ольга Якимлюк заперечила свій відвід. Своєю чергою всі п'ятеро підозрюваних підтримали відвід слідчої. Заслухавши аргументи сторін, суддя Алла Полюшко задовільнила запит про відвід частково. Встановлено, що слідча тривалий час була колегою потерпілих в межах даного провадження, а тому може бути особисто заінтересованою у результатах даного провадження. Враховуючи наведене, приходжу до висновку, що заяву про відвід слідчого Якимлюк слід задовільнити. Одночасно слідчий суддя не знаходить підстав для відводу всього складу ГУНП Волинської області під керівництвом начальника Шпиги у кримінальному провадженні. Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин на часі.